Розберемо з вами рецепт. Google Gupf. Це є такий в них дуже хороший, популярний пиріг. Така спеціальна форма для нього. Ми знаємо таку форму. Читаємо. Zutaten. Це інгредієнти. 250 грам бута в дужках weich. 320 грам цукер. Ein Päckchen Vanillezucker. 5 Stück Eier. 500 Gramm Mehl, ein Päckchen Backpulver, 100 Milligramm Milch, ein Esslöffel Öl für die Form. Ну і температуру хвилини ви бачите знизу. 250 грам буттермасло, weich в дужечках, м'яке. От уявіть рукою вату, і вата така weich, м'яка. Ну, 320 цукер, зрозуміли. Там, де нижче один пк, це пекхен пакетик, звичайно, ванільного сахару. Фюнф штук, ви вже зрозуміли, що це будуть штуки, стк штук айя, яєць. Мель, далі 500 грам мель, мука, мельник меле муку. Нижче знову пакетик бак пульвер. Бак, це пекти і пульвер порошок, пилок, порошку для випічки. 100 грам молока мільх, ми бачимо це. Ай, нижче L, оце ота розшифрувати. Це буде S-Löffel, велика ложка олії для форми. Подивимося на ці слова зараз. Zutaten. Інгредієнти. Цукерки тато тільки дав у страву. Бачите, які в нього інгредієнти? Цукерки в тата інгредієнти. Zutaten. Бутер нижче. Подивіться, спеціально з жовтим намалювала бутер, бо масло зверху, воно головне. Бутер зверху, брот знизу, хліб знизу. Ай! Впало яйце, далі розбилося, а я в множині. Мель, ми брали з вами мельник, шомеле, муку. Мільх, мілк, молочко. Ленте, льофель. Спеціально в нашому слові ложка малюється умлаут над о, щоб ви його візуально побачили, воно подібне. Але можна уявити, як сидиш льофель, льофель, лопаєш ложкою за столом. І нижче дивимося, які бувають льофель. Ес, льофель, велика ложка. Те, льофель, чайна ложка. Ну і оці скорочення пекхен і штук, щоб ви побачили так більше його уявили. Далі, номер один. Починаємо процес сам. Für das Gugelhupf müssen Sie die Form mit etwas Öl ausstreichen und das Backrohr auf 180 Grad vorheizen. Для Gugelhupfа мусите ви форму з трошки олії mit etwas Öl ausstreichen, це помазати. Дивіться, як там штрихами зробити його. Und das Backrohr і саму духовку на 180, зрозуміло, градусів. Vorheizen, це прогріти. Nummer 2. Бута, цука, зверніть увагу, R, це читаємо на А, та? Бута, цука, ваніле цука. In eine Schüssel schaumig schlagen. В якійсь мисці schaumig. Шлаген – це в піну збити. Die Eier einrühren – яйця вмішати. Mehl mit Backpulver mischen – муку з порошком для випічки змішати. Und die Milch unterrühren – і молочко ще підмішати. Тут передивимося на самі слова. Streichen – штрихами мазати. Так, уявіть собі помазочкові штрихами streichen. Heizen – гріти. Хай же це центральне опалення включать, бо замерзаємо. Тут хай центральку включать, бо замерзаємо. Гріють хай нас. Якщо у вас є vorheizen, це означає наперед прогріти, прогріти, так? Ну і саме по собі з великої букви слово heizung, це буде опалення, утоплення. І навіть саме отаке в вузькому значенні слово батарея, слово те, на чому можемо щось повісити, сушитися. Наприклад, aufheizung. Schüssel, миска. Шубу в селі мисками їдять. Ну так, працюють багато, то їдять багато. Так. Шаумік. Подивіться, як в цьому шаумік ви бачите шум. Шум в піну збити. В шум, звичайно, шаумік. Шлаген бити, збивати. Шлагбаум взяли в руки і побити там когось собі, уявіть, як ви б'єте його. Так? Є ще таке в нашій мові слово шлягер. Шлягер – це те, що нам вб'є в вуха, збиває з ніг. Тобто хіт. Шлягер, так, вино від того, що це вбити, збивати нас з ніг.
Нижче рурен, колотити, руля, уявили, побачили, рулем крутити, колотити, якусь там, не знаю, що воду, квас, рурен. І звідси нижче два слова є ein rühren і unterrühren, це вмішати і підмішати. Далі дороблюємо рецепт. Номер 3. Teig, тісто. In die Form füllen, форму залити, заповнити, füllen, саме більше слово собі перекладається, und etwas, etwa, зверніть увагу, не etwas, а etwa, бо etwas це щось, а etwa це біля, 60 minuten backen, пекти. Ну і два оклики, дивимося. Achtung називається, да? Увага. Das Backrohr während der Backzeit nicht öffnen. Духовку протягом часу не відкривати. Damit der Kuchen nicht zusammenfällt und speckig wird. Damit для того, щоб пиріг не впав і потім не був жирний, бо speckig це жирним бути. Другий Achtung. Den ausgekühlten Kugelhupf mit Puderzucker bestreuen. Вихолодавши Kugelhupf, посипати пудер-цукер, ми вже бачимо це. Ну, отак от, нібито, так? Guten Appetit. Повторимо з вами самі послові слова по цьому ходу, по цьому третьому завданнячку, так? Teig – тісто. Teig мені похоже на tag. Цілий tag teig підходить. Füllen – вилити, наповнити, заповнити. Фужери заповнили ми літрові. Während – протягом. Протягом літа на веранді während спим. Zusammen, разом. Цукерки заму разом понесем зараз. Цукерки заму разом несем. Шпекік жирний. Шпикачки жирні, так? Кюлен, холодати. Кульки треба холодати. Аускулен, вихолодати. І кюльшранк, холодильник. Ось, будь ласка, повторюйте слова. Майте на увазі. Сподобалось, ставте лайк. Дякую за увагу.